7 січня це вся Україна знала, що буде засідання Верховної Ради сесія. І перше питання, яке буде підніматися, це звернення до всесвітніх організацій і прийняття такого постанови, що дійсно Росія це є агресор на країну. І знаємо, що є деякі депутати, вже три наших депутатів, які себе появили як і 16 січня, так і 27 січня, що двоє депутатів, це Євахів і Єремєєв, взагалі не були присутні, а Мартиняк, яким чином була зареєстрована електронна карточка. І значить, це означає, що він був, але чому він не підтримав це вже під питанням. Суть акції – це показати свою позицію, тому що багато говорять, що будемо робити реєстрацію, ми знаємо, що по закону ця реєстрація не моя. І тому у нас є своя люстрація, це просто обкидання яйцями, обкидання помідорами, для того, щоб показати, що якщо ще раз буде таке, буде вже п'ятні. Але на останній випадок, тому що ми просто закликаємо писати в масу звернення до голови Верховної Ради, щоб він їх зняв з мандата депутатського корпусу.